Партія «Удар» Віталія Кличка почала підготовку до місцевих виборів. Спершу обласна організація переобрала голову і заступника. 98 делегатів конференції підтримали кандидатури народних депутатів Ігоря Побера та Миколи Люшніка на ці посади. Політики підтвердили слова їхнього лідера, що «Удар» йтиме на місцеві вибори самостійно. На майбутніх місцевих виборах партія «Удар» буде брати участь самостійно. І всі наші кроки, всі наші подальші дії будуть направлені на те, щоб вибори, скорше всього, будуть осінню, будуть по нових правилах, буде змінена Конституція, будуть нові виборче законодавство буде нове, і ми будемо брати участь всіх районних, місцевих. В Тернополі будемо висовувати свого кандидата на мера міста, і це буде основна наша діяльність по підготовці до місцевих виборів. Ми, безумовно, маємо до процесу висування залучати не лише наших партійців, які, безумовно, будуть брати в цьому процесі участь, але також і лідерів громадської думки, лідерів місцевих громад, молодих, талановитих, порядних людей, професіоналів своєї справи, які дійсно якісно зможуть змінити склад політичної еліти на місцевому рівні. Тому що ми розуміємо, що ніхто не може знати краще і, відповідно, вирішити краще проблеми місцевих громад, ніж ті люди, які безпосередньо тут на місці проживають. У Верховній Раді 8-го скликання ударівці обіцяють голосувати кожен за себе. Кнопкодавство у їхній партії жорстко осуджується. В нашій групі немає ніхто, ні за кого не голосує. У нас просто це є принципове питання. Принципове. І я зіткнувся з тим, що коли навіть в жартах сказати, от може ви за мене проголосуєте, і каже, я все для тебе можу зробити. Але цього ми робити не можемо. Тому що ми спали тут місяць, ми добились особистого голосування. У діючому складі Верховної Ради «Удар» відстоюватиме позицію децентралізації влади, розвитку малого і середнього бізнесу та підвищення рівня забезпеченості населення відповідно.